50 кілограмів рибальського щастя. 32-річний економіст у Дніпропетровську піймав товстолобика людського зросту. Олександр пірнав у Дніпрої з гарпуном в середмісті між двома мостами, каже, полював на судаків, аж раптом на 7-метровій глибині побачив величезну рибину. Зробив постріл між плавниками і товстолобик рвонув з місця. 50-кілограмова риба протягла за собою підводного мисливця близько кілометра і врешті знесилилася. Нині цей улов претендує на рекорд.